130 переселенців отримали допомогу від благодійного фонду «Карітас» у Тернополі. Люди можуть обрати для себе одяг, отримати продукти та засоби гігієни. Альона із Краматорська звернулася за допомогою вперше. Каже, знайшла тут одяг для сина. А ось, на малого придбали. Гарна ковтиночка. Зараз ще в пошуках, ще шукаємо. У нас 5 чоловік родина, нам видали 2 продуктових набори, 2 гігієнічних. Поліна приїхала із Херсону. Каже, дізналась про видачу допомоги в соцмережах. Коли ми приїхали до міста Тернопіль, зареєструвалися на залізничному вокзалі, і нам тоді давали такі маленькі, як бірочки з інформацією, листочки. І там в одній з бірочок цих були написані ось цей «Карітас», так, і «За Монастирська 1». Тоді я зареєструвалася через Телеграм, у них є там таке посилання на Google форму. Пройшла цю реєстрацію, все нормально, чекала 2 чи 3 тижні, здається, і моніторила постійно там. Через кожні 2-3 дні вони публікували власне перелік людей, які отримують допомогу. І ось прийшла моя черга, і це я вперше прийшла сюди. Жінка показує, що отримала. Ось там шампунь, там зубна щітка є, дезодорант є, пакети. Працівниця Карітасу Інна Марушинська каже, гуманітарну допомогу переселенцям видають 3 рази на тиждень. Кожного разу ми видаємо для наших внутрішньопереміщених осіб продукти харчування і засоби гігієни. До продуктового набору входять крупи, молоко, солодощі для дітей. І також до засобів гігієни є порошок пральний, шампунь, гель для душу, ватні диски. Наталія Бончук, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.